Пані Олена з Нової Каховки. До Дніпра переїхала у грудні 2022-го, а останній рік живе у будинку на вулиці Криворізькій. Каже, увесь цей час поруч з будинком було сміттєзвалище. Дуже заважає, тому що діти гуляють, діти ходять, смердить. Так, вибачте за таке слово, що це ж невозможно. Мимо пройти ні в магазин, ні за водою, нікуди. Ми тут облагоражуємо. Стараємося навести порядки, але, вибачте, це просто нереально. А неможливо це тому, що жителі сусідніх районів постійно вивозять сюди сміття, каже пані Людмила. Жінка розповідає, неодноразово бачила, як під'їжджають машини і викидають непотріб серед вулиці. Мабуть, ліняться, я не знаю, що. Їм тяжело підійти, мабуть. Не знаю, є навіть і місце, куди положити, а все одно підходять так і на розстоянні, так розкрутять і кинуть. Куди воно полетіло, ніхто не знає. Щоденно у Дніпрі накопичується близько 660 тонн сміття, з них 20 – побутові відходи, кажуть у департаменті екологічної політики. Аби прибрати непотріб, на вулиці міста виїжджають майже 35 сміттєвозів. Часто кидають поряд, бувають під'їжджають машинами, вигружають рядом з контейнерами, вигружають, іноді загружають стройматеріал теж в бачки. Ребята потім все вилажують, перелажують, дополнительна робота в це все час. Та от прибирати великогабаритне сміття щодня комунальники не можуть, додають у міськраді. І пояснюють, це не входить до вартості послуг з вивозу твердих відходів. Тож, якщо ви викинули старий диван чи будівельний непотріб біля контейнера, чекати, що його заберуть, не варто. І ось чому. До обов'язків перевізника, зокрема виконавця послуг з вивезення побутових відходів, входить безпосередньо очищення контейнерів, прибирання випадкового сміття, але не входить до обов'язку, зокрема, прилеглої до контейнерних майданчиків території і також обслуговування її. Та якщо вам все ж таки треба викинути великогабаритне сміття, вихід є. Потрібно укласти спеціальний договір з перевізником, і відходи заберуть протягом тижня. Мешканці повинні розміщувати свої побутові відходи виключно до контейнерів, а також відходи. Крупногабаритні, великогабаритні відходи вони повинні розміщувати на спеціалізованих майданчиках для таких відходів. У департаменті екологічної політики кажуть, за послуги з вивезення твердих побутових відходів дніпряни завинили вже понад 249 мільйонів гривень. І закликають сплачувати борги. Бо ж від цього залежить частота та якість прибирання. Каріна Зіналова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».